Лише нещодавно у Діловецькому закладі загальної середньої освіти, що в Рахівській громаді, ввели в експлуатацію новозбудовану спортивну залу. Оновлення школи продовжилося довгоочікуваною заміною даху. Стара шиферна крівля вже своє відслужила та протікала. Тож гостро постало питання її заміни на металопрофіль. У Рахівській міській раді кажуть, ремонтні роботи стали можливими завдяки надходженню субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Організовано роботи по крівлі, міняється крівля повністю. Крівля, це роботи проводить фірма «Верховина», це за кошти соціально-економічного розвитку. Загальна вартість робить 1 300 000, з них 1 126 000 – це кошти соціально-економічного розвитку, інші кошти – це кошти міського бюджету. Я думаю, що тижні 2-3 роботи будуть закінчені. У дирекції закладу кажуть, за підтримкою у вирішенні наболілої проблеми з дахом зверталися до місцевої влади та народного депутата України Василя Петьовки. Попередньо заміна даху проводилася в 98-му році після паводку, після 98-го року. З того часу навіть поточний ремонт не проводився, а потреба в цьому була, тому що шифер, яким була перекрита споруда, уже почав руйнуватися. Були протікання, і ми звернулися до Рахівської міської ради, що з потребою такою, що нам потрібно замінити дах. Ну і вони відгукнулися, і скажу таке ще, що у цьому нам ще допомогли представники від Василя Васильовича Петьовки. Педагоги кажуть, вдячні за вчасну допомогу та увагу до потреб освітнього закладу гірського села, щоб не переривати навчальний процес на період ремонтних робіт. У 5-11 класах школи запровадили дистанційне навчання, а початківці навчаються у звичайному режимі. Втім, педагоги стверджують, проблеми це не становить. Перекриття більша проблема, ніж, наприклад, дистанційне навчання для діточок. Ми надолужимо, якщо навіть влітку, якщо буде потреба така. На об'єкті вже завершено такі роботи, як розбирання покрівлі, розбирання водостічних труб, укладання контрбрусу та обробка дерев'яних конструкцій вогнезахисним матеріалом. Тож уже незабаром школа в Діловому отримає новий дах, що дозволить навчатися та працювати у більш комфортних умовах.